Доброго дня! Вас вітає Маркет Воріт. Сьогодні у нас на огляді італійська автоматика для розпашних воріт лінійного типу BFT Phobos BT-A40. Це ідеальний варіант як для використання в приватному дворі, так і в невеликому котеджі. Нагадуємо, приставка BT в назві означає, що напруга живлення мотора становить 24 вольти. BFT Phobos BT-A40 має такі технічні характеристики. Максимальна ширина однієї стулки воріт становить 4 метри, максимальна вага стулки становить 500 кг, максимально можливий кут відкриття 124 градуси, час відкриття на 90 градусів приблизно 15 секунд, кінцеві вмикачі він має магнітні, клас захисту IP44 – це захист від пилу розміром більше 1 мм та від крапель дощу. Тепер перейдемо до розпакування комплекту BFT Phobos BT-A40, який продається на ринку України. Маємо дві коробки з приводами та коробку з панеллю управління. Додатково маємо комплект фотоелементів з поворотною лінзою та сигнальну лампу. Коробки з приводами абсолютно ідентичні, тому обираємо будь-яку коробку і поглянемо, з чого складається комплект. Маємо тут дійсно солідний привід, він нелегкий, корпус виконаний з якісних матеріалів, на вигляд все супер. Знизу в доступному місці магнітні кінцеві вимикачі, тобто вам не доведеться розбирати пів приводу, щоб відрегулювати кінцеві положення. Ходова гайка, як і у всіх приводів лінійного типу. Вся ходова частина знизу відкрита, тому не потрібно переживати за конденсат. Але необхідно витримувати висоту монтажу, щоб всі деталі були чистими і працювали довговічно. Далі беремо передній кронштейн, який сам по собі дуже масивний порівняно з конкурентами. І тут є цікава особливість, про яку скажемо під час збірки. Далі задній кронштейн, комплект гермовводів, стопорних кілець і так далі. Все для збору є в комплекті і нічого зайвого. Обов'язково є по 2 ключі розблокування для приводів. Із заводу вони ось так закріплені на корпусі пластиковими хомутами. Сам замок розблокування знаходиться в задній частині приводу і прикритий пластиковою кришкою від пилу і бруду. На пластику також є зображення, куди повернути ключ, щоб розблокувати автоматику у разі зникнення електроживлення чи поломки. Все доступно і зрозуміло. Ось так повертаємо ключ для розблокування і щоб заблокувати назад. Обов'язково лежать інструкції з монтажу на декількох мовах, в яких є схеми підключення, зображення з порядком зборки приводу, всі таблиці з розмірами необхідні для правильного монтажу. Дуже рекомендуємо перед монтажом їх передивитись. Якщо ви вирішили зробити це самостійно, то буде дуже корисно. Наступною беремо коробку з блоком керування Thalia BTL2 з дисплеєм та вбудованим двоканальним радіоприймачем з пам'яттю до 63 пультів. Тут бачимо гарантійний талон на обладнання від офіційного постачальника в Україну. Якщо у себе в коробці побачите саме такий, то за сервіс і гарантію можете абсолютно не переживати, бо тільки так виглядає офіційний гарантійний талон. І в ньому обов'язково вказані серійні номери приводів, що відповідають наліпках на самих приводах. Дуже важливо, що з цим гарантійним талоном, незалежно від того, хто вам продав цю автоматику, ви маєте можливість отримати офіційний та якісний сервіс навіть самостійно, або ж офіційного представника свого регіону. Даний блок керування вже не перший раз у нас на каналі, оскільки він є універсальним в BFT і підходить для використання з розпашними приводами 24-вольтової серії BT з максимальною вагою створки до 500 кг. Під пластиковою кришкою корпусу блока знаходимо два пульти BFT Mito B2, що означає двоканальні. Тут же трансформатор, який знижує напругу з 220 вольт до 24 вольт змінного струму для живлення приводів та додаткового обладнання, наприклад, фотоелементів, сигнальної лампи, GSM, Wi-Fi модулів і так далі. Тут ще інструкції до плати керування на декількох мовах зі схемами електричних підключень, порядку програмування, з описами всіх функцій логік та параметрів, налаштування сили на всіх проміжках, часу роботи, швидкості і багато іншого. Також дуже рекомендуємо передивитися, якщо вирішили самостійно налаштувати блок керування, або навіть якщо у вас з'явилась необхідність просто записати новий пульт дистанційного керування, там це також є. Далі у нас сигнальна лампа BFT Radius LED BT. Абсолютно індивідуальний дизайн, характерний для BFT. Вона складається з 3 частин. Живлення 24 вольти змінного струму. Всередині LED-елемент, який яскраво світиться. Це ми також сьогодні подивимось. Наступна коробка у нас це кронштейн для кріплення сигнальної лампи. На жаль, він продається окремо від лампи.
І покупець часто цього може не знати. Він потрібен, якщо ви хочете розмістити лампу, наприклад, на стіні паркану. Ось так це виглядає в зборі. Наступне – це фотоелементи компакта A20180 з поворотною лінзою. Тут BFT обходить своїх конкурентів і дає людям гарні фотоелементи з багатьма варіантами монтажу. Завдяки поворотній лінзі ви можете їх встановити за проємом на стовпах, в проємі, загалом, де вам сподобається. А самі лінзі без проблем повернете, щоб приймач бачив передавач. Тепер частково зберемо привід для демонстрації швидкого програмування, а потім розглянемо основні помилки, які можуть статися під час програмування. Заодно відповімо на деякі популярні запитання з ваших коментарів. Для програмування нам обов'язково потрібно зібрати передні кронштейни, оскільки на них кріпиться магніт, завдяки якому працюють магнітні кінцеві вимикачі. Далі шайби. Закріплюємо стопорні кільця. Передня частина у нас уже зібрана. Перевірили, все тримається. Аналогічно і з другим приводом. Далі для підключення приводів до блоку керування нам знадобиться трьохжильний кабель. Відповідно до схеми підключаємо контакт 10 з плати на плюс на приводі, 11 контакт з плати на мінус приводу, 42 контакт плати на контакт SV1 приводу. SV1 – це контакт для кінцевих вимикачів. На всіх клемниках блоку керування номери контактів написані. Переплутати навряд чи в когось вийде. Але все одно будьте уважні. Відповідно до схеми підключаємо і другий привід. Далі підключимо фотоелементи. Контакти 50-51 відповідають за живлення аксесуарів. Тут є напруга 24 вольти змінного струму. Для обох фотоелементів нам потрібно живлення, тому підключаємо сюди два кабелі. Поруч у нас є контакт 52, який називається 24V Safe+. Що це означає, запитаєте ви? Цей контакт знадобиться тим, у кого, наприклад, безпровідні фотоелементи. На ньому з'являється напруга тільки тоді, коли привід отримує будь-який сигнал на відкриття чи закриття. Тобто, коли автоматика знаходиться в режимі очікування, то живлення на ваших фотоелементах відсутнє. До датчика RX на першу та другу клему підключаємо живлення. Дивимось ближче, як виглядає підключення.
Ось так у вас має вийти. Отже, до датчика TX підключаємо тільки живлення. Все просто і відповідає схемі. З фотоелементами розібралися. І тепер потрібно підключити живлення 230 вольт змінного струму до блоку керування. У нас є клеми L і N, відповідно фаза та нейтраль. Це також просто. Сигнальна лампа підключається на контакти 20-21. Тепер у нас все готово для програмування. І на базі цього програмування розглянемо декілька поширених помилок при налаштуванні без досвіду. Отже, все робимо відповідно до інструкції по пунктам експрес-програмування. Коротко один раз натискаємо кнопку ОК для входу в режим експрес-програмування. При першій настройці плата першим кроком пропонує обрати мову. Обираємо англійську. Другий крок – тип приводу – Phobos. Третій крок – обираємо кількість створок. В нашому випадку 2. Четвертий крок – напрямок відкриття. Int всередину. П'ятий крок – пресет, режим роботи. Шостий крок – прок автосет, автоматичне налаштування. Приводи зроблять 3 повних цикли відкриття та закриття для запам'ятовування кінцевих положень та точок уповільнення. Важливо, щоб під час навчання цикли роботи не переривались спрацюванням елементів безпеки або натисканням кнопок. Нагадуємо, що ці приводи можна використовувати для інтенсивного відкриття на промислових об'єктах або в місцях загального користування, а в приватному будинку вони служитимуть дуже багато років без жодних проблем. Головне, щоб були правильно встановлені. А для цього потрібно звертатись тільки до кваліфікованих спеціалістів. Далі записуємо пульт дистанційного керування. Спочатку потрібно затиснути обидві кнопки пульта, потім ту, яку потрібно записати. Це дуже важливо. Останній раз натискаємо ОК і наша автоматика запрограмована. Вітаємо вас, якщо додивились до цього моменту, тому що зараз ми побачимо, що потрібно було зробити ще. Для наглядності ми на відео позначеному положення кронштейну, при якому наші ворота мають бути відкриті і при якому закриті. Режими роботи фотоелементів. Це перше, що може вам не сподобатись. При відкритті автоматика реагує на перетинання фотоелементів. Така реакція для нас є дещо незвичною. А при закритті вмикається реверс. Нібито все так і має бути. Тепер поглянемо в інструкцію і розберемося, в чому справа. Із заводу всі контролери в пункті налаштування фотоелементів Safe1 мають параметр по замовчуванню 0, а звична логіка для нас буде 4, тому її потрібно увімкнути окремо. Заходимо в меню Логік, шукаємо Safe1 для контакту 72. Для другої пари фотоелементів також є ті самі налаштування за необхідності. Можливо і іншу логіку їм запрограмувати. Тут, в залежності від вашої задачі, можна обирати все, що підходить. Бачимо, що дійсно у нас значення 0. Змінюємо його на 4. Зберігаємо. Виходимо з меню. Тепер наглядно перевіримо логіку роботи фотоелементів. Для цього закриваємо наші ворота. До речі, напрямок відкриття, який ми вказували в самому початку програмування, впливає зараз на логіку роботи. Тому, якщо у вас вмикається реверс при відкритті, то почніть спочатку програмування і напрямку відкриття. Закриваємо наші ворота. Перекриваємо промінь фотоелемента. Вмикається реверс. Вже добре і абсолютно ніякої реакції при відкритті, що й потрібно було досягнути. Це режим для 99% побутової експлуатації. Тому, думаю, на це питання в коментарях ми дали вичерпну відповідь. Наступний момент, який ви помітите після швидкого програмування, що ваші ворота з відкритого положення через деякий час самі автоматично зачиняються.
А це все тому, що ми неуважно налаштували з самого початку. Отже, помилка була в тому, що ми просто використали режим роботи, який був перший у списку по замовчуванню. Бачимо на екрані варіанти режимів роботи. Є режими для автоматичного закриття, напівавтоматичного, присутності оператора і так далі. Для домашнього використання в 99% випадків використовується режим SR. Тому саме його ми включимо. Автоматичний залишимо для випадків, коли багато користувачів і немає кому контролювати, ворота закриті чи ні. Отже, заходимо в меню швидкого програмування, знаходимо пункт Preset і обираємо SR. Зберігаємо. Виходимо з меню. Тепер наші ворота працюють виключно у покроковому режимі. Ви можете залишати їх відкритими чи закритими, і при цьому автоматика самостійно не буде суперечити вашим побажанням. До речі, для автоматичного режиму в меню Логік ви зможете налаштувати окремо час затримки перед закриттям. Це все також дуже детально описано в інструкції. Ще один з важливих моментів – це додавання нових пультів дистанційного керування через тиждень, місяць чи навіть рік. Для цього двічі натискаємо ОК, потрапляємо в розширене меню, шукаємо пункт Радіо, обираємо його кнопкою ОК, натискаємо ADD, тобто додати новий. Hidden Button – це вас просять затиснути дві кнопки на пульті, тільки після цього натискаємо необхідну нам кнопку. На табло напис ОК і порядковий номер пульта в пам'яті. Отже, все супер. Якщо ви побачили напис KO, то спробуйте заново. На цьому виходимо з меню. Перевірили, чи дійсно все ОК, і з радістю користуємося новим пультом. А далі подивимось на вже професійно встановлені приводи на гарних воротах. Так, друзі, поставили ми автоматичні привода Phobos BTA40. Зараз покажемо їхню роботу. Привода 24 вольта з затримкою. Покажемо роботу приводів з вулиці. Затримка при закриванні, при відкриванні. Плавно доходять до кінцевих положень. Отже, купуйте якісні товари у перевірених продавців. Дякуємо всім за увагу. До наступних зустрічей!